Дивовижний снігопад за Анною Рибалкою. На самому вершечку стрімкої гори, зарослої лісом, стоїть хатинка. І живе там велика родина вітрів. Найстарший у ній – північний вітер. Дідусь із довгою сивою бородою. Одягнений він у теплий кожух, узутий у високі чоботи, що голосно реплять при ході. У дідуся декілька дорослих синів і доньок, та двоє пустотливих онуків, близнята вітерці. Коли надходить зима, північний вітер щоранку приносить у подвір'я величезні мішки, набиті снігом, кладе їх на сани і зринає у повітря на парі своїх летючих коней. Він кружляє над лісами, степами, морями, містами та селами і щедро сипле згори зі своїх мішків густий білий сніг. Не байдикують і інші вітри із великої родини. Лише близнята вітерці здебільшого сидять удома. Якось узимку вони бавилися на подвір'ї. Нікого із дорослих не було. Усі вітри розлетілися у справах. Лише дідові сани із мішком, наповненим снігом, стояли посеред двору. «Шкода, що дідусь сіятиме довкола сніг лише завтра», – сказав один із вітерців, зиркнувши на сани. «От якби сьогодні ми у сніжки пограли б». Чекати вітерці не любили, тож розв'язали дідусів мішок, відсипали звідтіля трохи снігу і до самого вечора досхочу бавилися, а зранку визирнули на подвір'я і вжахнулися. Мішок, який вони вчора розв'язали і забули зав'язати, був порожнім. Увесь сніг із нього висипався і лежав тепер великими кучугурами. «Ой, лишечко!» – скрикнув один із братів. «Дідусь же казав, що сьогодні має бути снігопад над містом. Він мав поїхати до міста із цим мішком, а тепер у ньому зовсім немає снігу, і ми його не позбираємо самі». «Я придумав», – озвався інший вітерець. «Нанесемо із комори різних смаколиків, наскладаємо у мішок. Дідусь не зазиратиме всередину. Він його просто візьме і висипле над містом». Вітерці заходилися наповнювати дідів мішок. А згодом на подвір'я, порипуючи чобітьми, прийшов північний вітер. Усівся на санях і швидко помчав. А коли опинився над великим містом, то розв'язав мішок. «Що тут щинилося? На міську бруківку замість білих холодних сніжинок посипалися цукерки, печиво, родзинки та інші солодощі. Навіть яблука пострибали по землі, ніби маленькі м'ячі». Спершу люди у місті страшенно здивувалися такому незвичному снігопаду, а потім заходилися збирати щедрі подарунки.